У селі Гніздичне Збаразької громади збирають у зиму пшеницю. Сьогодні в полі працюють три комбайни. В одному з них – Іван Скрипець. Нещодавно чоловік повернувся з Миколаївської області, де допомагав збирати урожай місцевим підприємствам. Тепер молотить пшеницю в Тернопільському районі. За годину приблизно ми можемо молотити 3-3,5 гектари. Збір врожаю, все залежить від погодних умов, від якості комплектації комбайна. День, якщо за таких гарних погодних умов, як сьогодні, можна змолотити 30-35 гектарів в середньому. Збір урожаю розпочали без затримок, каже керівник підрозділу приватного аграрного підприємства Сергій Король. Перед цим виміряли вологість пшениці. Дотримались параметрів по вологості пшениці, вона дозріла. На даний момент збираємо пшеницю з вологістю 14%. Проблеми по збору на даний момент ми не бачимо, вологи було достатньо в цьому році. Одна проблема – це збут, зерновий коридор, так як всі знають. Стараємося заключати контракти і відправляти пшеницю за кордон. Зараз одну частину зерна будемо починати видавати орендну плату, щоб зменшити навантаження на елеватора, а наступне зерно будемо відправляти за кордон. Головний агроном підрозділу Тарас Блятник розповів, за якою технологією вирощували озиму пшеницю. Використовуємо інтенсивну технологію вирощування озимої пшениці. Вона включає в себе безполицеві обробіток ґрунту та інтенсифікацію захисту пшениці від хвороб та шкідників. Іде багаторазове підживлення селітрою. Безполицеві обробіток ґрунту – це називається комбінований обробіток без використання плугу, без перевертання орного шару землі. Цьогоріч планують зібрати озимої пшениці більше, аніж минулого року, каже Сергій Король. Дана площа має 120 гектарів. На даній площі очікуємо врожайність орієнтовно 8 тонн з гектара. Всього на підрозділі посіяно 1560 гектарів. З минулим роком на відсотків 10 це більше. З чим пов'язано це, що збільшили? З погодніми кліматичними умовами, з технологією відпрацювання і вчасними виконаннями операцій. Загалом у Збаразькій громаді цього року засіяли поля площею більш ніж 27 тисяч гектарів. Про це повідомив начальник управління економіки та залучення інвестицій Збаразької міськради Олександр Войціховський. За його словами, найбільша площа посівів пшениці – понад 9100 гектарів. Найменше засіяли ріпаку – 1600 гектарів. Загалом на Тернопільщині засіяли 850 тисяч гектарів, з них понад 416 тисяч гектарів – це зернові культури. Про це на брифінгу повідомляв директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. За його словами, планують зібрати урожай на рівні минулого року, зокрема понад 2 мільйони тонн зернових культур. Нагадаю, станом на минулий тиждень з початку жнивної кампанії зібрали озимий ячмінь з поля понад 6 тисяч гектарів і ріпак з поля понад 1000 гектарів, сказав Володимир Стахів. Нова інформація про збір урожаю буде завтра, повідомили в обласній військовій адміністрації. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.